Гуманітарну допомогу у вигляді продуктових наборів від волонтерського штабу «Українська команда» отримали мешканці Ворожби Сумського району. Громада розташована за менш ніж 10 кілометрів від кордону з країною-агресоркою. З 13 травня через постійні обстріли російських військ з міста почали масово евакуйовувати людей. Волонтерський штаб «Української команди» привіз для Ворожбенської громади гуманітарну продуктову допомогу, яку надали нам наші партнери з Німеччини. Це дуже важливо, на мій погляд, особливо в цих складних умовах, бо Ворожба – прикордонна громада, ворожбенська громада, під постійними артобстрілами, і кабами, і шахедами. Але вони тримаються, працює залізниця. Це дуже важко, але дуже важливо для країни, для забезпечення життєдіяльності, зв'язку з і центром, і іншими регіонами. І сьогодні приємно, що ми привезли гуманітарну допомогу для цих мужніх людей, які в таких непростих умовах все-таки продовжують працювати і підтримувати життєдіяльність своєї громади. Невелике залізничне містечко з великою вузловою станцією і чималим економічним потенціалом росіяни щодня намагаються перетворити на місто-привид. Через постійні кількагодинні тривоги, обстріли і прильоти життя тут стає нестерпним. Покинуті домівки, пусті вулиці і люди, які намагаються виходити з будинків лише за необхідності, коли лунає відбій тривоги. Сім'ям, які попри небезпеку залишаються в Ворожбі, будь-яка допомога вкрай необхідна. Ми сьогодні поспілкувалися з представниками профспілки залізничників міста Ворожба. Це вузлова станція, і хотілося б подякувати цим мужнім людям, які, незважаючи на тривоги, на все, забезпечують функціонування вузла. Поїзди проходять, правда, в пришвидшеному режимі, але тим паче вони ходять, і місто Суми має зв'язок з Києвом і з усією Україною завдяки вузловій станції Ворожба. Тому приємно, що ми можемо підтримати цих людей, тому що теж в них є невиплати, теж в них неповна виплата. І підтримати їх, їхніх пенсіонерів, які курує сьогодні профспілка гуманітарною продуктовою допомогою з Німеччини. Продуктова допомога якісна, чисто німецька, дуже смачні речі і необхідні речі, такі як мука, крупи, рис, макарони. Також і приємні речі, такі як харчові добавки, кава, різні чаї, цукерки, шоколадки, взагалі така різноманітна допомога. Люди потроху виїжджають, особливо сім'ї з дітьми, говорить місцева мешканка Тетяна. Залишаються переважно люди пенсійного віку, які поки нікуди не можуть виїхати. Є такі, що й повертаються до рідних осель, адже попри всі спроби ворога знищити місто, Ворожба продовжує жити. Важко працюється, важко живеться, але ми сподіваємося, що скоро буде перемога, ми будемо відбудовувати все, щоб було все краще в нас. Про нас не забувають, що про нас пам'ятають. Це дуже-дуже дякуємо українській команді, що про нас не забувають, про нашу громаду. Незважаючи на небезпеку і ризики, волонтери української команди і надалі забезпечуватимуть прикордонні громади Сумщини життєво важливими речами. За словами самих благодійників, потреби жителів знають і роблять все можливе, аби забезпечити їх найнеобхіднішим.